Композитор, піаніст-віртуоз, хоровий диригент, педагог, фольклорист, громадський діяч, засновник української класичної музики. Усе це стосується Миколи Лисенка. Інколи його називають духовним братом Тараса Шевченка. Він теж березневий, народився 22 березня 1842 року у Гриньках, що на Полтавщині. Значення Миколи Лисенка в українській музиці рівноцінне значенню Тараса Шевченка в літературі. Крім опери «Тарас Бульба», яку вважають вершиною творчості Лисенка, він створив ще кілька опер, написав 80 музичних творів на слова Тараса Шевченка, духовні і світські інструментальні композиції різних жанрів. Видана у 50-х роках 20-томне зібрання не вмістило всієї спадщини композитора. Щоб зрозуміти митця, треба побувати на його батьківщині. Тож ми вирушаємо у село Гриньки Глобинського району, що на Полтавщині, до Лисенківських витоків, до його коріння. Так. Звиняйте, що ж так, бо погода така, що багато снігу намило, так що пройти тут не дуже удобно. Нічого, головне, що воно є, що воно залишилося. Ви так виходите на подвір'я і Лисенківські місця. Бачите, да? Приємно дивитися. Та ну, постійно. А що поробиш? Кажуть, що тут була їхній маєток був. Село Гриньки належало Миколі Болюбашу, дядькові матері композитора Ольги Єреміївни. Вона походила з полтавського поміщицького роду Луценків та козацького Болюбашів. Навчалася у Смольному інституті в Петербурзі. Гарно грала на фортепіано, і перші уроки музики дала синові саме вона. У Марії і Дем'яна Болюбашів не було дітей, а у них була єдина отрада – це племінниця Ольга Єреміївна Луценко, яка була вихованкою Смольного інституту благородних дівиць у Петербурзі. Ця дівчина, вона сама походила з дворянського роду, жила вона недалеко від Галицького, вона, як би сказати, від землі. Але виховання аристократичне, бо вона виховувалася із дівчатами з аристократичних сімей, витравило із душі в неї все народне. І вона говорила виключно французькою, російською мовами. Батько Миколи Лисенка командував ескадроном у Кірасирському полку. Удома розмовляв українською, як і самі Болюбаші, які вкладали у свого Миколку тільки найкраще. Виховання хлопчика було так, як прийнято було в дворянських сім'ях. Оксамитові костюмчики, слуги, няні, гувернантки. Уже в п'ятирічному віці Миколка говорив вільно французькою мовою. А коли йому було 6 років, то мама підвела його вперше до роялю. До фортепіано. І вона була чудовою піаністкою. Вона прекрасно виконувала твори Шопена,
Баха і так далі. І коли він підійшов до роялю, його заворожили оці білі чорні клавіші, зазвучала мелодія. І в шестирічному віці Миколка почав захоплюватися музикою. Вперше навчала його найнята вчителька, але він не захотів з нею працювати. І він сказав, мене навчати музиці буде мама. І вона почала з ним працювати. В шестирічному віці вже була написана перша музичний твір, називалась «Полька». Важко в це повірити, та видатний український композитор Микола Лисенко у свій час захистив дисертацію про розмноження водоростей. У 1859 році юнак вступив на природниче відділення фізико-математичного факультету Харківського університету. Потім перевівся у Київ, захистив дисертацію, отримав ступінь кандидата природничих наук. Після університету він вступає на посаду помічника мирового посередника в Таращанському повіті. Лисенку вистачило року, щоб зрозуміти, наскільки він насправді далекий від біології та державної служби. Лисенка стає вчителем музики, а у 1867 році вступає до Лейпцигської консерваторії. Коли Миколу Лисенка порівнюють з угорцем Ференцем Лістом та поляком Фредериком Шопеном, основоположниками національної музики своїх народів. Проте ці геніальні композитори довгий час жили і творили в Парижі, осередку передових музичних ідей. Микола Лисенко навчався в Лейпцигу та Петербурзі. Була можливість там залишитися, виступати з концертами і навіть викладати у консерваторії. Проте Лисенко повертається в Україну, на той час глибоку провінцію, окраїну Російської імперії, де, по суті, відповідного професійно-музичного середовища просто не було. Проте це була його батьківщина, його рідна земля. У Гриньках усе нагадує про видатного земляка. Центральна вулиця носить ім'я Миколи Лисенка. Тут є чудовий пам'ятник роботи Володимира Полівари, до речі, земляка-композитора. А ось дуб, який посадив син Миколи Лисенка Остап у 1968 році. У Гриньках ми навіть зустріли людину, яка своїм корінням переплелася з родом Лисенків. Моя бабуся, дідусь, вони були прості селяни, працювали тут у колгоспі, але потяг до музики в нас у сім'ї досить поширений. Мій дідусь і грав на багатьох інструментах, бабуся співала, взагалі наша родина співоча. О. А яке відношення маємо до Миколи Віталійовича Лисенка? А із гадок моєї бабусі, з її переказів, от, існувала така легенда, що фактично легенда, чому легенда? Тому що її прадідусь, він був журою у Миколи Віталійовича Лисенка, Сазон Дерев'янков. Це відоме таке прізвище. Просто він був як старший товариш. Він не був якимсь наймитом чи кріпаком. Коли пани Лисенки від'їздили в гості, то Миколка залишався вдома на слугу Созонта Дерев'янка. І тоді починалась вольність, як він говорив. Вони йшли у кімнати, де працювали дівчата-вишивальниці, де ткались полотно. І дівчата співали звичайні українські народні пісні. Ось тоді і вперше прилучився Миколка до народної пісні.
Созунд пройшов великий життєвий шлях разом з Миколкою. Коли в 10-річному віці Миколку віддають на навчання в пансіон Годуене де Кортене, їде і Созунд з ним. Він поряд з ним. Де б він не був, чи в Харкові, чи в Києві, завжди з ним був Созунд. А потім, коли вже Микола Лисенко, повернувшись за кордону, пройшов вже курс навчання в Римському Корсакова, повернувся він в Київ, одружився, Созунд Дерев'янко повернувся в Гріньки. І доживав він свого віку у своїх племінниць. Про історію композитора та його слуги у Гріньках зберігається дивовижна історія. У 1911 році, незадовго до смерті, Микола Лисенко приїхав на батьківщину у свої любі Гріньки. Хотів відвідати могилу свого колишнього слуги, та з'ясувалося, що 90-річний Созунд Дерев'янко ще живий і здоровий. Крім того, він зберіг козацьку шаблю лисенківського роду. Созунд пішов до хати, виніс свій полотна, розгорнув його, і в ньому була козацька шабля роду Лисенків. Віддав його і каже: «Я виконав заповіт Віталія Романовича, бо я обіцяв йому повернути цю шаблю тобі, Миколко». Але все не траплялося. А чому ж ти її раніше мені не віддав? Та тому, що вона б загубилася в світах. Припав Микола Лисенко до холодної криці губами. Це була реліквія, це була шабля його роду. А рід Лисенків був започаткований від писаря війська Запорізького Вовгура Лиса. Коли вимовляється ім'я Миколи Лисенка, перше, що спадає на думку – його епохальна опера «Тарас Бульба» – вершина української класичної музики. За свідченням Остапа Лисенка, композитор працював над оперою 35 років, майже усе своє творче життя. Ідея опери виникла ще у 70-х роках 19-го століття, коли композитор разом із археологічною експедицією побував на місці колишньої Запорізької Січі. Ота поїздка плюс незабутній твір Миколи Гоголя і допомогли Лисенку зробити історичний крок від ідеї до її реалізації. Лисенка захопила незламна сила волі, мужність Тараса. Михайло Старицький, близький товариш і родич Лисенка, написав лібрету. До речі, оперу високо оцінив Петро Чайковський і навіть запропонував свою допомогу у постановці Тараса Бульби у Петербурзі. Проте опера про національного українського героя мусила йти російською мовою. І це зупинило Миколу Лисенка. Він навіть не закінчив оркестрування твору. Опера побачила світло рампи лише через 44 роки після її написання, коли композитора вже не було серед живих. Тараса Бульбу поставили у 1924 році у Харкові, а пізніше – у 37-му – в Києві. Крім членів родини, оперу побачили лише дві людини з найближчого оточення Лисенка. Перша дружина композитора Ольга О'Конор, а також близька подруга – письменниця Олена Пчілка. Степи, море, коза, коза.
найбільше про видатного композитора можуть розповісти експонати Гриньківського сільського музею, а також його завідувачка Любов Донець, яка тут і за екскурсовода, і за адміністратора, і за головну хранительку фондів. Колись цим музеєм піклувався її батько, Гриньківський сільський голова Василь Донець. Потім Лисенківську справу підхопила вона. В 1939 році хотіли збудувати пам'ятник, але не вийшло, почалася війна. Голова колгоспу тодішній, ініціатор цієї ідеї, Донець Василь Пилипович, 24 червня 41-го року пішов на фронт. Не було його 6 років, він повернувся в серпні 46-го року. Село було спалене, знищене, люди були знищені. Люди були жінки, каліки, діти. І почалась відбудова села. В 1957 році на правлінні колгоспу зібралися селяни і вирішили, що настав час. Сказав тоді голова такі слова: «Наїлись хліба, пора й заспівати». І Остап Миколайович допоміг нам в тому, що він надав нам деякі експонати, деякі там книги. На жаль, то це було дуже давно, це було в 1960 році. І ось одна із таких книг була написана Остапом Лисенком, Микола Лисенко. Це спогади про батька. От, і так ми можна сказати, що з того, з оцієї книги почався музей. Любов Васильівна зберігає чимало спогадів, пов'язаних із сином Миколи Лисенка Остапом, який був головним популяризатором творчості свого геніального батька. У свій час представники музичної родини Лисенків нерідко бували у Гриньках. Остап Миколайович Лисенко, він став би якби невід'ємною частиною нашого села. Він як став наш односельчанин. Він був у Гриньках ще в 1914 році. І він розповідав нам, як він приїхав в 14-му році молодим хлопцем і на бельгійському велосипеді. Як бігли за ним діти по селу. І кожен хотів хоч доторкнутись до цього дива двоколісного. А він приїздив до двоюрідних сестер в село Галицьке. І от коли він був у селі, то, звичайно, його запросила і родина, моя родина, батько, мати запросила. І тоді часи були досить такі нелегкі. І я скажу вам, може це диво, але ні, коли поставили на стіл і хліб, і до хліба, але був поставлений заєць, фарширований заєць. Батько пішов на полювання, вбив зайця, бо в нього була рушниця в одного на все село. І він, мама зафарширувала його, запекла у печі. І коли поставила, а він дивиться та каже: «А що це таке?» А батько такий простодушний і каже: «Та це заєць, фарширований заєць». От. А він повертається до своєї дружини та каже: «Слухай, та ми ж такого блюда не навіть у Червоному Макові не могли їсти. Це найкращий ресторан Києва – Червоний Мак». 17 листопада 1957 року у Гриньках відбулася знаменна подія. Було встановлено пам'ятник Миколі Лисенку. Було оголошено конкурс. І наш земляк Володимир Полівара, молодий хлопець, який закінчив школу мистецтв, вирішує прийняти участь у цьому конкурсі. Він їде до Києва із своїм другом, товаришем Ревою, заходять до Остапа Миколайовича. А він здивований, каже: «Ви з Гриньок, так, ми хочемо будувати пам'ятник, але чи зможете?» «Зможемо». Дає їм фотографії, розповідає, який був батько. І вони сказали: «Ви розкажіть, який був характер, який він? Ми не хочемо, щоб це був просто камінь. Ми хочемо, щоб Лисенко сюди прийшов, до громади, до людей, щоб він став частиною нашої громади». Коли Володимир Сергійович Полівара побував на батьківщині в нас, то він каже мені: «Я хотів робити пам'ятник, але глина мене не слухалась. Вона була холодна, чужа. І одного дня я проснувся, а глина сама попросилась до рук. Я взяв її, а вона тепла, жива. Буквально за місяць погруддя Лисенка було зроблене. Фотографії відіслані в Київ». Остап Миколайович подивився на фото і сказав: «Та це ж батько». Усе життя Микола Лисенко займався хоровою справою, був завзятим популяризатором української народної пісні, усього національного. Це почалося ще у 1861 році,
коли Лисенко керував студентським хором у Києві. Будити заспаних земляків піснею – у цьому він бачив свій громадянський обов'язок. Заради цього йшов на різні несподіванки мандрівного життя, інколи вирушав у турне чи не з порожньою касою. Учасники хору теж були ентузіастами своєї справи, просякнуті безкорисливою любов'ю до пісні. А скільки здоров'я коштували композитору усякі височайші та місцеві заборони на українське слово та українську пісню? Чи приїхав вже новий губернатор у Полтаву? До нього мені треба звернутись за дозволом співати хорові концерти по повітах. Як вам здається, чи дозволить? Благаю вас, голубе, дайте ж мені вістку, чи буде що з дозволом на Полтавщину. Воно мені дуже важно, бо цей край перед степом, Катеринославщиною, Донщиною, тут є надія і поспіх мати, а там уже як Бог приведе. Не завдяки, а попри все. Схоже, ці слова залишаються актуальними в усі часи і для всіх митців, що прагнуть бути почутими на своїй рідній землі. Як ота травичка, що пробивається через каміння, самобутній талант долає і заздрість колег, інколи непорозуміння близьких, а також утиск чиновників-самодурів, таких собі унтер-пришибаєвих. Для Миколи Лисенка ім'я Івана Петровича Котляревського було священним. Енеїду він прочитав ще в гімназичні роки, а музику до неї написав наприкінці життя. Не залишився байдужим і до озвучення видатного твору української класичної драматургії «Наталки Полтавки». Лисенко вніс цінний вклад в українську фортепіанну музику. Будучи сам блискучим піаністом, він створив фортепіанний репертуар, побудований на матеріалі української пісні. Ним написані також ансамблеві камерно-інструментальні твори, п'єси для скрипки та віолончелі. Слід відзначити величезну заслугу Миколи Лисенка як збирача української народної пісні. Він опрацював і гармонізував 120 пісень для хору, 280 для голосу з фортепіано. 5 циклів обрядових пісень, їх обробки – класичні зразки цього жанру. Коли Микола Лисенко повернувся в Україну із Петербурга, на увесь Київ було лише 5 національно свідомих родин. Серед них – Драгоманови Косачі, Старицькі, Лисенки. Це було вишукане товариство, талановите, глибоко інтелігентне. Усе життя ці люди товаришували між собою. Не раз Микола Лисенко один із хором приїздив у Гадяч на батьківщину Олени Пчілки. Тут, у Лисиному гаю, просто неба, відбувалися концерти. Леся Українка була дорогим гостем в домі Миколи та Ольги Лисенків. Діти обожнювали письменницю, а вона допомагала влаштовувати Лисенкам сімейні вистави, брала на себе функції режисера. Перша постановка опери казки «Коза Дереза», яку написав Микола Віталійович, відбулася в домі Лисенків, а акторами були його власні діти.
з'явилася ця опора «Коза Дереза». Прийшов Микола Віталійович додому, а в сім'ї їх було четверо. Вони обступили тата і чекають. Він так загадково посміхається. А що ж він нам приніс? Може, ласощі? Може, ляльки сестрам? А може, цуцика, якого давно обіцяв? Ні, у нього в руках тільки нотний папір. І тут Микола Віталійович говорить: «Діти, я вам написав казку, музичну казку». І ця опера, дитяча опера, перша, до речі, опера Миколи Лисенка «Коза Дереза», вона, ну, захоплює дітей по ці пори, тому що в цій опері все для дітей. І виконавці діти, і глядачі діти. Не кожне село на Полтавщині може пишатися двома школами – загальноосвітньою та музичною. Тут є кілька оркестрів, і кожен другий мешканець села вміє грати на тому чи іншому музичному інструменті. Батьківщина композитора зберігає музичні традиції, передає їх з покоління у покоління. Пісні Лисенка у нас звучать по сьогоднішній день. У нас є люди, які пам'ятають старовинні пісні, яким по 300 років. Є такі пісні, і вони передаються із покоління в покоління. Так моя бабуся співала, співала мати, передала мені, я вже передаю своєму синові. Село наше живе і житиме допоки, поки буде звучати музика. Ой, у лузі та ще й при березі червона калина породила молода дівчина хорошого сина.